Це не перший форум крафтових виробників. Я дуже хочу, щоб він став успішним, тому що в крафтовості що важливо, це його унікальність. І скажу, як ваш споживач, я вам щиро, звісно, не заздрю вести бізнес під час війни. Багато на це є аспектів. Вам потрібно зберігати свою унікальність, потрібно зберігати кадри, потрібно вибудовувати маркетингову діяльність, теж важкий період. Потрібно слідкувати за останніми технологіями. І, на жаль, в цій ситуації влада, ну так собі вам помічник, я маю на увазі обласну. А от місцева влада, та яка територіальна громада, от вона дуже серйозно вам може допомогти в тому, щоб ваш бізнес розвивався. На жаль, займатися протекціонізмом в сфері допомоги бізнесу ми не можемо. І я б залюбки купував із обласного бюджету вашу продукцію, але це зараз, знову ж таки, повторюсь, неможливо, хоча для цього є всі передумови.